Друзі, привіт! На дворі 2026 рік, а це означає, що будівлі з пласкою покрівлею набирають обертів і їх стає все більше і більше. Відповідно, компанія Даріка пропонує вам своє бачення, яким має бути фасад будинку, якщо ви будуєте в стилі лофт. Цікаво? Поїхали дивитися. Тут ми використовуємо матеріал бетон F. Ну що ж, нашу ґрунтовку ми показувати вам не будемо, щоб не втрачати час, ви вже знаєте, як це робиться. За принципом демульсійної фарби від куточка до куточка, прямо по всьому фасаду. Проходимо, залишаємо сохнути, 4-5 годин приступаємо до нанесення першого шару. Тому саме першого шару, тому що наш фасад буде з розшивкою. І відповідно в місцях, де в нас буде розшивка, ми будемо бачити оцей колір матеріалу та оцей продукт. Інколи в нас питають, а чи можна наносити просто фарбу без першого шару, щоб зекономити? Ми кажемо, не варто цього робити, тому що в місцях розшивки це буде слабке місце фасаду, куди буде затікати волога і може потім створити вам багато неприємного. Тож в розшивці має бути декоративна штукатурка, а не просто ґрунтфарба. Тим паче, що витрати першого шару, вони досить невеличкі. Відро майже на 20 квадратних метрів можна розтягнути, тому в структурі собівартості це не буде величезним витратом. Але повірте, результат буде того вартий, бо ваш фасад простоїть дуже-дуже довго. Отже, поїхали. Наносимо перший шар просто під здир, тоненьким шаром, заповнюючи всі нерівності і проходячи прямо по всій площині, від куточка до куточка, краще брати друзів, знайомих, товаришів і геть за один день зробити всю роботу. Перший шар готовий. Тепер чекаємо 12 годин, як правило, на наступний день при нормальній температурі повітря, вище ніж 12-13 градусів за Цельсієм, і сухій погоді можна на наступний день вже продовжувати наносити штукатурку бетон F. Перший шар ми нанесли, він висох. І тепер обираємо розшивку. Взяли декілька варіантів, ви можете обрати свій, якої товщини ви хочете бачити оцю полосочку, відповідно тої ширини обираєте скотч. Ми візьмемо, напевно, 6 мм, мені здається, вона буде найліпше виглядати із середньої, і з дальньої дистанції. І, відповідно, робимо розшивку. Блоки, які ви будете робити на фасаді, це вже ваша уява, ваш дизайн, але ми радимо перед тим, як починати їх робити, зробити хоча б 3D-візуалізацію у будь-якій нейромережі. Зараз можна вставити туди будиночок, і він вам його поділить на кубики. Ми так робимо інколи, тому дуже-дуже радимо. Зробимо не рівну, а таку трошки хаотичну на нашому малюнку. Не хрест, а трішечки змістимо ці лінії. Наприклад, отак і отак. Попередньо на фасаді, звичайно, ми радимо ці лінії промалювати спочатку, відкреслити їх під рівень, а вже потім наносити штукатурку. Ну що ж, тепер наносимо наш основний шар штукатурки, який ми накладаємо на усю нашу поверхню. Спочатку на малярну стрічку, ніби прифіксуємо нашу розшивку, щоб вона не злетіла нікуди. Вздовж стрічечки проходимо. І наносимо на всю площину наш бетон. Є один лайфхак. Якщо, припустимо, ваша стіна дуже велика, і ви за один день не встигаєте нанести її повністю, ви можете зупинитися з однієї частинки малярної стрічки, іншу частинку зробите на наступний день. Головне, цим квадратиком не залізти на сусідній. І так теж можна. Головне, не переплутати відра та наносити все в одному кольорі. А ми поїхали. Включаємо перемоточку. І так, нанесли ми другий шар рівномірно по всій площині, без напливів, без бугрів, без зайвого шару. Рівнесенько
товщину зерна. Це дуже і дуже важливо. Тоді у вас вийде рівний фасад з рівним малюнком, з відсутністю перепалів, напливів, які потім не дуже гарно виглядають, навіть з врахуванням того, що у вас буде розшив. На об'ємах у вас часу буде не так багато, тому треба нанести, підгладити, трошечки почекати і ущільнити наш фасад. Потім знімаємо малярну стрічку, обробляємо рідким силіконом і вуаля, все готово. Тому зараз ми трошечки погуляємо, десь 3-5 хвилин, ми знаходимося в приміщенні, тому трошки більше, і повернемось вже на етапі пригладжування. Ну що ж, ми на етапі пригладжування. Тепер треба ущільнити наш матеріал в однорідну площину, прибираючи, можливо, десь залишки матеріалів, які залишилися, і витискаючи його за принципом, як ми наносимо штукатурку арт-бетон. Я сподіваюся, ви всі відео вже дивилися. Моменти були такі рихлі. Ми їх тепер ущільнюємо в однорідну гладеньку площину. Тут трохи м'язів, звичайно, треба. Підгладили, вирівняли, залишили. Знімаємо ми малярну стрічку після висихання. Не тоді, коли матеріал ще мокрий, бо вона може повідривати на гарненькі такі краєчки. Тому висихає матеріал, знімаємо стрічку і тоді силіконимо. Чекаємо. Ледь не забули. Можна створити додаткові ефекти натурального бетону. Комусь це подобається, комусь ні. Тому ми трошечки додамо наших отворів, як у опалубочного бетону, але вони такі будуть дуже-дуже акуратні. Прикладаємо гладилочку, зробили пару вібруючих рухів, і вже бачимо, що наша фактурка перетворюється зі звичайної в неймовірно суперкрутезну і бомбезну. Де-не-де створимо цих ефектиків. Тепер чекаємо повного висихання. Ну що ж, фінальний штрих – вуаль. Це матеріал, який створить нам цей димчатий ефект, ніби молочко вийшло з бетону з такими перепадиками невеличкими. Наносимо ми її короткошорстним валиком, не тиснемо, щоб не зафарбовувати прямо всю поверхню, а наносимо його хаотичними ділянками. Проходимо десь понад 90% нашої поверхні. Але при цьому нам потрібно буде залишити місця, які будуть фактично не профарбованими, для того, щоб цей ефект він був максимально натуралістичний. Вуаля, фініш. Висихаємо, знімаємо малярну стрічку. Все, точно все. Ну що ж, тепер найкрутіший момент, якого я завжди чекаю, це коли ми знімаємо малярну стрічку, ми одразу бачимо всю композицію. Прибираємо горизонтальний шов. Раз. І прибираємо вертикальний шовчик. 2. Наша фактура натурального бетону готова. Залишається лише нанести рідкий силікон, але це вже буде на наступний день. Зараз побачите в макро, як взагалі крутезно виглядає фактура. Вона абсолютно гладенька на дотик, такою з легкою шероховатістю. Але, як на мене, якщо стиль лофт, то це бетонеф. Ну що ж, і тепер останній етап. Ми наносимо Darico Super Silicone. Це просочуючий засіб, який заглиблюється в пори і дає гідрофобні властивості, причому особливо не перешкоджає паропроникненню. І, відповідно, будемо спостерігати крапельний ефект, коли йде невеличкий дощик. І надійна гідрофобізація вашого фасаду буде забезпечена 100%. Проходимо знизу до верху, підбираючи потьоки. Це дуже важливо, не залишаючи їх, бо якщо їх лишити, то вони можуть залишитися видимою такою плямою. Так що поїхали від куточка до куточка. По принципу, як ми ґрунтуємо стіни, все те саме в один шар. Погнали. «10 годин, і в нас з'являється гідрофобний ефект. Тому почекаємо трошечки 10 годин
і побачимо, що з того вийшло. Ну що ж, друзі, все готово. Вуаля, наша фактура натурального бетону перед вашими очима. Я сподіваюся, вам дуже сподобалось, і тому чекаю від вас вподобаєчку. А якщо ні, або дуже довго вам дивилося це відео, або щось не сподобалось, або не схоже взагалі це на бетон, ставте також відміточку пальчик вниз, але обов'язково коментар, що пішло не так. Тому що, на мою думку, ефект бетону ми зробили просто шик, блиск, красота. Не забувайте, що ми є в Instagram, ми є в Facebook, ми є в TikTok, ми є майже скрізь. І тим, хто дивилися до кінця, величезний респект, бо Даріко – це штукатурка для професіоналів.